З житомирським патрульним Костянтином Гуряним зустрічаємося біля госпіталю МВС. Тут чоловіка лікують після бійки, результати якої помітні на його обличчі. У мене струс мозку, зламаний ніс зі зміщенням, численні забої ока, рвана рана губи. Так Костянтина побив незнайомець, коли він із дворічною донькою та батьком гуляв на дитячому майданчику у вихідний день. Поліцейський побачив, як кремезний чоловік ображав перехожого, тому зробив йому зауваження. Підійшов, кажу, що ви собі таке дозволяєте? Кажу, він цей чоловік, кажу, дідусь, він годиться вам в батьки. Кажу, і не тут місце на дитячому майданчику з'ясовувати такий, кажу, ну, конфлікт наш. І відразу я повертаюся до нього обличчям, дивлюся на нього, відразу від нього йде удар головою. Після цього на очах у дітей і жінок почалася гуртова бійка. На боці Костянтина його батько-пенсіонер, а на боці агресора – його дружина. Її удари, згадує коп, були напрочуд сильними та професійними. Жінка кидається на мене з такими словами: «Ах, та ти ще й мусор!» Б'є, значить, два рази ногою, один раз в район грудної клітки, а другий раз в бок. Костянтин викликав своїх колег, але патрульні їхали понад півгодини. Вже коли побитий коп написав заяву до поліції, то дізнався. Він дістав на горіхи від заслуженого тренера України з кікбоксингу В'ячеслава Гопанчука і чемпіонки Європи та світу Віри Макресової. Щоправда, версія іменитих спортсменів дещо інша. Кікбоксер показує рану на голові. Ідентифікувати його як поліцейського просто було неможливо. Почалася та суперечка. І перший удар наніс він. І потім почалась бійка. Сам конфлікт розпочався через собак, говорить дружина В'ячеслава. Подружжя разом із сином Семеном тоді так само вийшло на прогулянку до дитмайданчика. Улюбленці двору собаки Черниш і Цуца накинулися на перехожого, який хотів жбурнути в них каміння. І Віра стала на захист тварин. Не дозволити, коли поряд стоїть маленька дитина такого віку, дозволити якомусь чоловікові забити камінням собаку, щоб на очах такої дитини собаки проломили голову. І тут підбігає якийсь другий кремезний такий чоловік, перше враження, яке в мене склалося, що це якийсь приблитньоний бандюган, тому що він себе вів отак. Той другий і був патрульним. Віра каже, кинулася на нього, коли побачила розбиту голову свого чоловіка. Подружжя спортсменів теж написало заяву в поліцію. У В'ячеслава травма голови та розірване сухожилля на руці. Обидва звернення правоохоронці об'єднали в одне кримінальне провадження. Ознаки явно вказують на цинізм, неповагу до суспільства і тому попередня кваліфікація – хуліганство. У ході досудового розслідування, можливо, будуть встановлені якісь обставини, наприклад, що був умисел саме нанести тілесні ушкодження, або якісь інші обставини, які можуть вказувати на те, що причина конфлікту якась давня. Хто ж усе-таки винен у бійці? Костянтин переконаний у своїй правді, а от подружжя кікбоксерів сумнівається в його професійності. Не хочу себе ні в якому разі зробити якусь там жертву. Я просто хочу, щоб людина відповідала за свої вчинки. Виникає питання про його профпригодність цієї поліції. Він повинен був погасити конфлікт. Коли він представився, що він поліцейський, показав своє посвідчення і почав розмовляти як людина, то цього всього б не сталося.